Друзі, їду дорогою, Біла Церква, Вінниця, яма на ямі, це капець просто відбувається. Ось все, зараз вроді більш-менш нормальний участок пішов. А де у нас Кройсман, он той, звідки, з Вінниці ж, да? Ну це жахіття просто, неможливо їхати. Пан Володимир! Гройсману звертаюся. Ну, господи, ну що ти робиш, блядь? Ти у себе вдома теж таку дорогу тримаєш? Просто мандець якийсь. Скільки тут? 30 км на годину їде, дивіться. 30 км на годину. Це неможливо. В Україні, в 21-му сторіччі, попередники, суки, понаробили ям. А цей не може залатати ніяк. Коротше. Це просто капець капець. Кажу, хороша траса пішла. Україна. З Гройсманами, блядь, з Вальцманами і з цими, блядь, Грабіновичами, з гранами, блядь. Всі беруться до влади, до президента. Пошли ви нахуй, твари йобаные, блядь, за своїми президентами, блядь. Сволоти, блядь. За людей, сука, пидор, ніхера не думаєте. Мудозвони, блядь. Які нахер вибори? Хто ці вибори придумав, блядь? Москалі, блядь, в 17-му році, в 1917-му. А ви зараз підете ще хрестик ставити, галочку, блядь, на ці бюлетні з підрахуями. Одягнутися! Тільки блокування нахер, тільки блокада. І от що ви такий асфальт, блядь, вони зробили у себе вдома, а не для людей. Паскуди. Говнюки! Гройсман! Чмоти, блядь, кончено! Вінниця! Ось в Вінницю я їду, блядь, понімаєш? Вінницю! Де твоя мама там живе? Зараз заїду, покажу твоє відео.